У середині 18 століття до містечка Бучач приїхав маловідомий майстер з різьблення по дереву і каменю Іоанн Пінзель. У Бучачі він повинен був керувати будівництвом нової ратуші та створити для неї оздоби. Споруда мала тоді прославити одного з найбагатших магнатів і меценатів у Речі Посполитій – Миколу Потоцького. Три століття по тому у тому ж Бучачі роботи Пінзеля, які збереглися, можна порахувати хіба що на пальцях. Найпершою його роботою є придорожня фігура святого Яна Непомуцького на колишньому Язовецькому передмісті. Її датують 1750 роком, збереглася вона тільки частково. Другою роботою, авторство якої вважають за майстром Пінзелем, є придорожня, як в нас кажуть, фігура, придорожній пам'ятник чи придорожня статуя непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії або Пресвятої Богородиці. Третя робота авторства Пінзеля, яку ще досі можна побачити у Бучачі, це остання збережена фігура на ратуші міста. Матеріал, з яким працював Пінзель, вапняк, досить нестійкий для українських умов. Тож бачимо, остання статуя, яка збереглася на ратуші, Геракл, який вбиває Лернейську гідру, вже теж потроху руйнується. А загалом було таких фігур 12 на кожній балюстраді. Вважається, що майстер Пінзель зобразив у них 12 подвигів Геракла або ж боротьбу добра зі злом. І якби роботи збереглися до сьогодні, кажуть мистецтвознавці, в них точно прослідкувався б витончений почерк Пінзеля. Перш за все, це надзвичайно вміла майстерна передача скульптором душевного настрою людини, анатомії людини, що ці фігури вони виглядають як живі. Тобто в ті часи одиниці майстрів не тільки тут, а взагалі в Європі могли так майстерно передати. А можливо, навіть і ніхто з ними не міг порівнятися в ті часи щодо того, щоб так передати міміку, жести, внутрішній стан людини в певний момент, як міг передавати майстер Пінзель. Щоб привернути увагу мешканців краю і туристів до творчості Пінзеля, в Бучачі вже кілька років організовують культурно-мистецький фестиваль «Дні Пінзеля». Пінзель – це не просто історична фігура. Пінзель – це є почуття, це є емоції. І для нас він робить дуже багато, навіть якщо його серед нас тут немає. Він є, невидимо. Він нас буде постійно до якихось дій, до якихось робіт. І повірте, це не просто так у 12-му році, припустимо, впала скеля і затулила скульптуру, щоб її не могли винести. Це не просто так. Це не просто так розвалилася одна фігура чи друга. Вона нам каже про байдужість нашу і так, що ми можемо чи не хочемо щось робити. Проблему збереження спадщини Пінзеля у Бучачі активно почали обговорювати кілька тижнів тому, коли на ратуші почала обвалюватися остання фігура. Але в міській раді кажуть, це проблема не лише міста, а України загалом. Сама міська рада не має права доступу до цієї, скажімо так, архітектурної скульптури. Ми написали листа на Тернопільську ОДА і на Київ також про те, щоб приїхали спеціалісти і сказали, що з цим робити. Сама міська рада не має права ні знімати, ні консервувати, тому що це культурна спадщина всеукраїнського рівня. Окрім Бучача, працював Пінзель і в інших містах Західної України. Його роботи збереглися у Монастириська, Львові, на Прикарпатті. Деякі зі скульптур збереглися і за кордоном.